Що відбувається зараз на вашій ділянці фронту, тому що з одного боку, командувач 14 каже, що впродовж там сьогодні-вчора особливої активності противника не було, хоча там були удари авіацією. А в цей час є інформація там з російських пабліків, на які ви можете часом зважати. Той же Гіркін там бідкається про те, що українська сторона починає проводити активні контрнаступальні дії там в напрямку Опитного і інших міст. Що саме відбувається саме зараз? Ну, саме зараз, які протягом вже всієї повномасштабного вторгнення в Росію в українську державу відбуваються обстріли міста, обстріли позиції, позицій, застосовуються всі наявні засоби у ворога від ФСЗВ, танків, мінометів і арти, застосовуються авіаудари, і сьогодні також пролітали авіаудари по місту і по позиціях, тому відповідно цей напрямок наш особливо відрізняється тим, що достатньо ворог у великих кількостях використовує авіаудари, а також бережуючі ФАПи, і вони достатньо часто, точніше кожен день, пролітають в місто чи в межі міста. Тобто це в саме місто може пролітати авіаудари, я маю на увазі, і ФАПи, а також по там по РЕМ-зоні, це чи по коксухіму, старої деталь. Звичайно, авіаудари завдаються і по позиціях, саме ракетами типу Х, зараз я не маю на увазі НУРСи, чи так звані некеровані авіаракети, цими некеровими авіаракетами також майже щодня чи через щодень ворог задає удари, як по позиціях, так і по місту, так і по заводах, які є на території громади. Відповідно, такі дії проводяться щодня. Також з певною періодичністю ворог здійснює спроби штурмувати місто в лобову, як в промзону, так як і ви казали, з півночі і з півдня, намагаючись оточити чи взяти в оперативне оточення місто. Так само на нашій ділянці були розрекламовані загони «Штормзет». Все закінчилося їхнім похованням в українських землях. І, відповідно, «Штормзет» ніяк не відзначився на Авдіївському напрямку, крім того, що там лежить в українській землі. Тому, якщо кудись перекидають «Штормзет», я би не сильно би, як хвилювався, будь-яка мавпа з гранатою і з автоматом – це вже є певна небезпека. Але на нашій ділянці вони себе показали набагато гірше, ніж вишколена і навчена донецька піхота, яка вже ці 9 років тут бореться з нами. Пане Максиме, що відбувається з нашими контратаками? Чи є вірною інформація про те, що ми там намагаємося контратакувати в напрямку Опитного? Ну, я повторюсь вашими словами, це є зондуюча операція, як ви назвались, на Запорізькому напрямку. Вони, як і на Запорізькому напрямку, вони проходять по всій ділянці фронта. Ці так звані контрнаступальні чи наступальні дії здійснюються тільки силами сил оборони. Тобто на нашій ділянці є дві бригади, не буду називати яких, хоча це ніби і доступна інформація, але і от силами цих двох бригад відбуваються такі, скажімо, зондувальні чи наступальні дії. Вони, так би мовити, йдуть у розв'язі атак ворога. Якщо недавно була атака ворога і, відповідно, сили оборони спалили танк зовсім недавно біля шахти Бутовки, то, відповідно, відбиваючи цю атаку, були можливі такі, називаємо це, наступальні дії з розвідувального і такого зондуючого характеру. Постійно діють наші БПЛА, постійно літають, постійно показують інформацію, яка є там на розв'язці, Водяне, Опитне, чи будь-яке інше село, чи Красногорівка, яка трошки йде вже з півночі Авдіївки. Тобто постійно діють наші БПЛА, постійно діє наша розвідка. Но глобальних таких наступальних чи контрнаступальних дій, які от дуже роздули засоби масової інформації, на Авдіївському напрямку немає. І це цілком логічно, тому що зараз всі наступальні дії української армії здійснюються силами тих бригад, які знаходяться в обороні. Звичайно, є інформація, що
надзвичайно багато поступило снарядів для богів війни, і особливо на Запорізькому напрямку, і відповідно це стимулює певні там бригади до артпідготовки. Але щодо Авдіївського, в нас поки немає додаткових сил, якими можна було б вдарити в серце гідри в Донецьк. Але тими силами, які є в Авдіївці, ми вдало обороняємося і можемо в певних ділянках, так би мовити, робити наступальні дії, але вони несуть оборонний характер. А як з приводу паритету чи не паритету в артилерії, тому що ви згадали про те, що окремі бригади мають більший резерв артбоєприпасів, що навколо ваших підрозділів? На жаль, навколо Авдіївки нам не вдалося досягнути паритету, але зменшити, так би мовити, відставання, якщо ви пам'ятаєте, на початку повномасштабної війни на нашій ділянці, та й, в принципі, на всіх ділянках фронту, паритет був десь приблизно 50 до 1. Тобто на 50 пострілів ворога ми десь відповідали одним. Зараз це, звичайно, значно менше, там 1 до 5 чи 1 до 7, але все одно поки ми не досягли паритету. Але оцей прогрес величезний, він відчувається. Ми компенсовуємо, скажімо, це роботою безпілотних літальних апаратів, вдалою роботою ПТОВістів проти ПЗРК, оператору ПЗРК. Тобто це все, так би мовити, є заміна чи відповідь на таку перевагу АВТІ, є відповідь у сил опору. Так само робота дронів камікадзе достатньо на високому рівні тут проводиться на Авдіївському напрямку. Тому оця різниця в пострілах артилерії, вона компенсується нашими силами опору на інших родах військ, скажімо так. А з приводу використання бронетехніки на полі бою, вона присутня чи зараз з обох сторін насамперед використовується піхота в малих групах, і це є основою тактики на поточному етапі? На поточному етапі я хочу сказати, що всіх друзів, яких я знаю по всій ділянці фронту, з ким я спілкувався всі ці дні, жоден з них не бачив Леопарда, чи, допустимо, Абрамса, чи Челленджера. Це все фейки російської пропаганди, що ми там щось спалили, і сам великий Пригожин, петух той кухар, тож вибачаєш, кухар Путіна, сам Пригожин Шойгу зробив ролик, який там фейковий, де вони спалили 2-4 комбайни. Насправді, я ще раз повторю, що ми всі друзі, яких я знаю, ми не бачили зараз нової техніки, крім, допустимо, Цезаря, там і три сімерки, але вони застосовуються вже дуже давно. І відповідно, танків вони не бачили, і якщо були танки, то це лише наші танки. І Кацапський Ледліз. Щодо ворог застосовує бронетехніку. Остання атака їхня була з шахти Бутовки, і якраз наші сили опори завдяки святій Джавеліні спалили один із танків на Російської Федерації. Щодо тактики малих груп, вона дійсно важка, але певною мірою ефективна. У розрізі того, що ти обмінюєш життя і тіла своїх воїнів на ці важкі метри української землі, і вона десь працювала в Бахмуті і десь потрошки працює в Авдіївці, але це такий, ви знаєте, така пірова перемога і достатньо негативний обмін.